На засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради сьогодні розглядали понад два десятки питань. Серед них – питання освіти. Шановні члени Верховного Ради, просимо затвердити мережу штатних розписів адміністративно-господарського педагогічного обслуговуючого персоналу навчальних закладів та структуру підрозділів управління освіти, молоді та спорту в зв'язку з реорганізованими закладами, так як у нас утворилися Також серед питань – затвердження вартості платних послуг, які надаватимуть у Центрі громадськості та національних культур. Прошу затвердити перелік та вартість платних послуг, що надаються комунальною установою Центру громадськості та національної культури Мукачівської міської ради згідно додатку до цього рішення. Звертаю увагу на те, що одна година великої зали – 200 гривень. Зауважу, що право безкоштовного користування великої зали мають національно-культурні товариства, громадські благодійні організації, бюджетні установи, заклади комунальні підприємства, що утримуються за рахунок бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Рішення прийняли і перейшли до затвердження ціни на проїзд у маршрутках міста. Причина уваги звернення перевізників щодо проведення у відповідність розміру тарифів на послуги міського товариства транспорту економічно обґрунтованими витратами, зважаючи на зростання вартості матеріальних ресурсів, паливно-мастильних матеріалів, розміру мінімальної заробітної плати, враховуючи рекомендації міської комісії з питань реалізації цінової політики в житлово-комунальному господарстві та міському посольському транспорті, підготовлено це рішення і прошу затвердити цей тариф, який буде зараз у розмірі 7 гривень. Мешканці міста неодноразово обурювались такій ціні, та вочевидь їхні інтереси влада до уваги не прийняла. Також сьогодні розглядали питання про надання матеріальної допомоги жителям Мукачівської ОТГ. Жителям Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на загальну суму понад 1 600 000 гривень. Це справа спробована належним чином для відповідні висновки. На кінець заслухали звіти начальників комунальних підприємств. Рік підприємство реалізовує 2 380 000 метрів кубічних води та забирає 3 676 194 000 метрів кубічних стоків. Загальна вартість наданих послуг по реалізації води та зборі стоків в Бондарі складає 42 319 000. За звітний період відпущені документи за рецептами лікарів що відзначується з місцевого бюджету у розмірі 20 381 000, районного бюджету 705 000, обласного бюджету 122 000, державного бюджету 212 000, розвитку торгівлі 5 184 000. Всього зреалізовано на 26 606 000, субвартість реалізованої продукції 22 486 000. Кількість відвідувачів за даний період склала приблизно, це не точна цифра, перед 80 000, це по рецептах, які ми обслуговували на протязі 19-го року. Директор ММКП «Соціальна аптека» також додав, що з початку 2020 року соціальну підтримку та допомогу на лікування, окрім Мукачева, будуть отримувати жителі Павшина, Шенбурна, Нижнього Коробця, Нового Давидкова, Дерцена та Лавок.